У правоохоронців є версія щодо причини смерті водіїв-далекобійників. У Миколаєві отруєння далекобійників кафе визнали надзвичайною ситуацією. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Добрий ранок. Одна з версій правоохоронців щодо смерті водіїв-далекобійників – отруєння алкоголем. Про це повідомила речниця Національної поліції Олена Бережна. Наразі вже зранку ми маємо результати судово-медичної експертизи тіл загиблих. Встановлено, що у їхній крові у кожного було близько 3,5 промілі алкоголю. Це дуже велика норма. Наразі також їхні біоматеріали направлені на проведення експертизи, на встановлення інших отруєних речовин, які можуть знаходитись у крові. Результати цієї експертизи мають бути 17 грудня. Правоохоронці встановили, водії їли та пили у кількох придорожніх кафе. За результатами свідків, за їх показами встановлені всі об'єкти, де вони купували їжу та алкоголь. І наразі проводиться перевірка зразків алкоголю їжі з усіх цих закладів. Порушено кримінальне провадження за частиною, за 115 Кримінального кодексу України, як то вимагає процедура в подібних випадках. За результатами експертизи в ході слідчих дій можлива додаткова або перекваліфікація злочину. Нагадаємо, 14 грудня правоохоронці знайшли мертвими двох далекобійників. Тіло одного з водіїв було у вантажівці, іншого – у кафе на території стоянки. Ще трьох чоловіків того ж вечора госпіталізували. Після отримання медичної допомоги 15 грудня водії повернулися до роботи. Їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. Факт отруєння водіїв визнали надзвичайною ситуацією. Про це стало відомо під час засідання апаратної наради в міськвиконкомі. Я прошу ваше доручення, щоб створити комісію з Держпродслужби, Департаменту економічного розвитку, Управління надзвичайних ситуацій, адміністрацією району, МВС, для того, щоб перевірити ті кіоски, які знаходяться на виїзді, на предмет відповідності продуктів, дозволів тощо. Олександр Сінкевич сказав, що необхідне розпорядження підготують одразу після отримання ним довідки про кількість членів цієї робочої групи. Нагадаємо, 14 грудня в мікрорайоні Варварівка знайшли мертвими двох водіїв-далекобійників. Один помер у машині, другий – в кафе. Ще трьом водіям знадобилась медична допомога. За фактом смерті двох людей поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці презентували книгу Андрія Горобця «Замітки на полях війни». 228 сторінок автор книги Андрій Воробець розділив на три частини. Розповідь ведеться від першої особи. Прізвища героїв в книзі замінені, позивні справжні. Описані події також без художніх вкраплень. Емоційно, можливо, трошечки складна ця книжка, тому що я намагався викласти думки солдата, що він бачить, як він сприймає взагалі війну. Намагався розкрити різні теми, зачепити. Там трошки є про віру, трошки про релігію, трошки про містику, тому що без цього на війні ніяк не вийде. Є гумор. Ну, він трошки специфічний, десь військовий, десь трохи чорний, але без цього воно ніяк не вийде. Видання вийшло накладом 100 примірників. Андрій роздрукував їх за власні гроші. Миколаївські бібліотеки вже отримали екземпляри. Ми цю війну пережили, ми можемо поспілкуватись, ми спілкуємось вдома, ми спілкуємось з друзями. Наші слова хтось чує, десь чує. Найкраще ми можемо опиратись. Це як опора ці книжки, в яких записані факти, записані ті життя, і ми можемо порекомендувати, подарувати. І люди, читаючи, у когось якісь домисли, якісь незрозуміла інформація, а саме в таких книжках вони можуть знайти відповіді на свої питання. Розділ автор назвав «Шлях в АТО», «Вихід зі Зваринського котла», «Оборона ДАПу». Литовище Андрій Воробець боронив у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Автор бував у різних районах проведення антитерористичної операції. Так він писав, він друкував на комп'ютері. Просив його показати, він не показував, тому що він постійно редагував його. Мені було дуже цікаво, я нещодавно дізнався, що він книгу видає. Він каже все, приходь на презентацію і ось я тут. Над книгою Андрій Воробець працював 4 роки. Ілюстрації та фото в ній зроблені ним самим та побратимами.
Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь о 13:30. А я передаю слово колегі з нового дня. Не перемикайтесь.